виснажливі тренування, вдосконалення тактико-спеціальних, вогневих та медичних навичок бійців 8-го окремого полку спеціального призначення тренуються під керівництвом фахівців з НАТО. Курс «Advance» обов'язковий для всіх українських спецназівців. Поміж виконанням завдань на українському сході бійці спецназу продовжують вдосконалюватися і перебуваючи вдома. Курс «Advance» – це ще одна програма для підвищення бойових навичок українських командос. Боєць-спецпризначенець каже, знання з тактики, котрі викладають під час навчання, відрізняється від тих, якими нині послуговуються в наших Збройних силах. Це кілхаус, так називаємо штурм будинку, робота по зданням, робота в жилих масивах, робота в самих приміщеннях. Сьогодні бійці відточують стрілецькі навички. Досвід, набутий під час навчання, армійці вже використовували, виконуючи завдання у зоні проведення операції Об'єднаних сил. За період 4 тижнів наші бійці пройшли тренування з тактичної медицини, з орієнтування на місцевості. На даний момент, знову ж таки, відбувається спеціальна розвідка. В подальшому їх чекають дії на місцевості, в міській місцевості, точніше. Також вогнева підготовка. І на протязі 3 днів буде проведено прийом заліків на одному з центрів спеціального призначення. Задачі, які виконують бійці спецпризначенці, вимагають від них надлюдських можливостей та постійного самовдосконалення. Триває курс виснажливих тренувань 7 тижнів. Також беруть участь у підготовці армійців інструктори українських сил спеціальних операцій. Військові кажуть, практичні знання, котрими діляться фахівці з Північно-Атлантичного альянсу, є більш сучасними. В Україні з початком війни змінилися підходи до підготовки армійців ССО. Якщо раніше командир підрозділу викладав повністю заняття всі, він не міг обхопити весь обсяг інформації, то на даний час кожен інструктор спеціалізується тільки в певному напрямку, що дає змогу більш детальніше вивчати ту чи іншу структуру. Курс «Advance» – це вишкіл у польових умовах, відпрацювання дій наступу чи оборони за різних обставин, вдосконалення навичок з тактико-спеціальної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. Люди, і зокрема я, повторюю, підвищив свої навики зі стрільби, з різних положень, переміщень, тобто це додає набагато впевненості людям, впевненості в тому, коли вони засовують зброю в різних позиціях.